Олександр Фельдман йде на вибори мера Харкова від ОПЗЖ. Одноголосно за висунення народного депутата на посаду харківського міського голови на майбутніх місцевих виборах проголосувала фракція «Опозиційна платформа за життя» у Верховній Раді. Про це сьогодні на своїй офіційній сторінці повідомив сам Олександр Фельдман. Там же меценат подякував фракції за підтримку та підкреслив, що для нього участь у виборах мера міста – велика відповідальність. Харкову потрібне повне перезавантаження. У нашому місті не може і не повинно бути мера-царя, від розташування або немилості якого залежать долі підприємств, компаній, долі людей. Дуже сподіваюся, що майбутні вибори в Харкові стануть не боротьбою рейтингів, маніпуляцій, а конкуренцією підходів, програм і стратегії розвитку міста. Важливо, щоб це не було боротьбою за владу, за крісло, за тотальний контроль над містом. У харків'ян насамперед повинен бути шанс на чесну владу, яка поважає людей. Про свій намір балотуватися на посаду очільника Харкова Олександр Фельдман заявляв ще у грудні 2019 року. Вибори мають пройти 25 жовтня поточного року. Аліна Тюхай, агентство телевидіння «Новості».